Всім привіт! А з вами Макс та черговий випуск «Пінгналізатора», в якому ми щотижня обговорюємо найцікавіші події зі світу IT. І цього тижня ними стали Moto Z2 Play, Galaxy J 2017 року та новинки від Apple в рамках WWDC. Здається, правильно прочитав англійською цього разу. Поставте плюсик, будь ласка. А розпочнемо ми цей випуск з нового модульного смартфона Motorola Moto Z2 Play, який при цьому не забув про модульність своїх попередників, але отримав дуже посереднє начиння, як для 2017 року. Його характеристики ви зараз побачите на екрані. Додам тільки, що на передній панелі цього разу розмістили повноцінну клавішу додому, а не те непорозуміння, що було в попередньому поколінні. Тепер же кнопка поєднана зі сканером відбитків пальців і підтримує різні жести, що так по-моторолівськи. Досить провести по ній пальцем вліво, щоб повернутися назад або ж отримати доступ до останніх запущених додатків. Або ж натиснути на неї, щоб повернутися на домашній екран. Найбільше в новинці розчаровує зменшення ємності акумулятора з 3,5 тисяч до 3. Адже враховуючи те, що попередники і так не відрізнялися великою автономністю, то новий поготів. З іншого боку, не може не радувати, що на відміну від LG, яка забула про свої модулі вже за півроку після випуску LG G5, Moto розвиває концепцію модульності, презентуючи все нові і нові модулі на задню спинку своєї лінійки Moto Z. Z. Десь так. Цього разу були представлені перероблені модулі батарейки Moto Turbo Power Pack, колонки JBL Sound Boost 2, новий модуль бездротової зарядки і найцікавіше – це модуль Moto Gamepad, що перетворює ваш смартфон в ігрову консоль, крутіше за PSP. Тепер перейдімо до Samsung, яка цього тижня презентувала свою оновлену лінійку бюджетних смартфонів Galaxy J3, J5, J7 2017 року. Всі вони візуально подібні і різниця між ними лише в габаритах та розмірі дисплеях. Також є невеличкі різниці в технічних характеристиках, але вони дуже несуттєві. І загалом дизайн у них такий досить приємний. J3 має 5-дюймовий HD Super AMOLED екран, 4-ядерний процесор Exynos 7570, де кожне ядро ARM Cortex A53 та допотопна графіка Mali T720. Якщо там підуть злі пташки, ми дуже здивуємось. Є 2 ГБ оперативки, 16 ГБ постійної пам'яті та акумулятор на 2400 мАч. Також тут ніби має бути непогана тилова камера на 13 МП із апертурою f1.9. Коштує ж це чудо 6400 гривень. J5 має 5,2-дюймовий HD Super AMOLED екран, 8-ядерний процесор Exynos 7870, де кожне ядро ARM Cortex A53, графіка Mali T830 MP2 із 47,6 гігафлопсами. Ну це вже взагалі повне дно. Є 2 ГБ оперативки і 16 ГБ постійної пам'яті. Акумулятор на 3000 мАч. Ніби також, як і у J3, має бути непогана тилова камера на 13 МП із тією ж апертурою f1.9. Коштуватиме цей модрофон приблизно 8200 гривень. Ну і наостанок Galaxy J7. Це найкращий смартфон із цієї бюджетної трійки. Тут же 5,5-дюймовий Full HD Super AMOLED екран, 8-ядерний процесор Exynos 7870, такий саме як і у J5, і ідентична до J5 графіка. З приємного тут же цілих 3 ГБ оперативної пам'яті. Все ті ж самі 16 ГБ постійної і акумулятор на 3600 мАч. По камерах ніби усе аналогічно із попередніми моделями. Ціна за цей смартфон майже 10 тисяч гривень. Та за таку суму можете собі купити, наприклад, OnePlus 3. Ну що ж тут скажеш, дизайн у них непоганий. І камери ні в року, але начинка паршива, а ціни взагалі космос. Таке відчуття, ніби Samsung живе в власній стратосфері і взагалі не помічає інших конкурентів по ринку. Самс, давно вже час повернутися на землю. Ну а тепер трішки пінгвінячих новин. В мене дуже давно жевріла надія переходу на екологічний вид транспорту. До Nissan Leaf якось не доріс, бо залізши в кишені, побачив там дуже малий баланс. Також був варіант з електроскутером, наприклад, той самий New UI, сюжет, про який ми ще дощі з Санією кліпашимо, але буде він десь за 2-3 тижні на нашому каналі. Ну і останній варіант – це гіроборд, який я собі придбав. Знайомтесь, це мій колябас. Реально офігенна річ. Для того, щоб діставатися центром міста, столиці України Києва, приміщатися між станціями метро на відстані десь до 3-4 кілометрів – це просто ідеальна річ, серйозно. До речі, цікаво, що в багатьох країнах за кордоном
Люди вже почали користуватися гіробордами для того, щоб діставатися до роботи. Гіроборди, моноколеса і так далі. І це дійсно зручно. Про те, наскільки зручно користуватися колібасом в Україні, я вам розкажу, напевно, десь за місяць. Або в окремому сюжеті, або ж в рамках пінгналізатора. Тож слідкуйте за нашим каналом. Але точно знаю, що за кордоном вже давно прийнята практика їздити на роботу на таких ось моноколесах, гіробордах і так далі. Тобто, власних персональний індивідуальний вид транспорту. Адже вам не потрібно, як в автівці, шукати місце для парковки. Просто заносите його в офіс, ставите біля себе, заряджаєте і ввечері ще з радістю проїжджаєте 8-10 кілометрів і насолоджуєтесь життям. Тим паче найцікавіше, що раніше шлях з дому на роботу і з роботи додому це була такі сірі будні. Йдеш як робот, нічого не бачиш, нічого не розумієш. Але зараз, кожен раз, коли я їду на роботу, це такий собі малюсінький квест, це такий великий фан. І ще створюється необхідний вау-ефект, коли всі дивляться на тебе так: якого біса, що це він робить? Офігенне відчуття, дійсно. Чомусь всі досі думають, що таким транспортом можна тільки їздити в парках, веселитися з дітьми. Але проїжджати по 2-3 кілометри від метро до офісу, від офісу знову до метро, ні, це небезпечно. Ви що, так вбити можна людей. От, ладно, все інше більш детально в сюжеті десь за місяць, тож слідкуйте за нами. Ну що ж, з технікою ми наче розібралися, тож саме час перейти до найсолодшого. Компанія Apple в понеділок провела свою щорічну велику конференцію для розробників WWDC. І цього року ми очікували побачити не тільки оновлення операційних систем, а ще й оновлення техніки. Презентація розпочалася зі вступного ролика, в якому ми побачили, як на роботу у дата-центр Apple взяли нового системного адміністратора, який випадково вимкнув усю систему. І тут розпочався повний хаос, оскільки уся яблучна техніка перестала працювати. Усі посміялися з цього, а особливо Microsoft та Google. Після відео на сцену піднявся голова компанії Тім Кук і сказав, що WWDC 2017 стане найбільшою і найкращою конференцією за всю історію компанії. І бла-бла-бла, але ми це чуємо кожного року. І потім він почав розказувати про розробників, яких по цілому світу налічується понад 16 мільйонів людей із понад 70 країн. А тепер перейдімо до найцікавішого – до операційних систем. TVOS тепер підтримує сервіси Amazon. І це, звісно, річ, серіали і фільми по підписках. Та й по суті це все. Для яблукових телеків більше нічого нового нема. І це, курво, геніально! А тепер WatchOS. Виявляється, що розумні годинники із емблемою яблука є номер один по продажах у цілому світі. Принаймні, так нам каже Тім Кук. Тю, а ми й не знали. Тепер на WatchOS можна гортати сповіщення у формі карточок, які вам буде пропонувати Siri. Також додали цікаву анімацію циферблату у вигляді калейдоскопа. Також додали у Watch Face персонажів із мультфільму «Історія іграшок». Там досить цікаві анімації вийшли. Також попрацювали над програмами для заняття спортом. Багато різних анімацій, нагадування про те, що час трохи потрясти своїми булками. До речі, також додали оновлення для музичного додатку у годинник. Відтепер ви зможете підключити свої бездротові AirPods до Apple Watch. Тепер перейдімо до комп'ютерів. Нова операційна система для яблучних комп'ютерів тепер називатиметься macOS High Sierra. Як заявив Крейг Федерігі, Sierra багатьом сподобалась. І Apple вирішила просто вдосконалювати цю систему надалі. Тому і назва суттєво не змінилась. Ні, ну просто геніальне пояснення тому, чому ви за рік майже нічого не зробили, окрім нового файлового менеджера. Із оновлень, з їхніх слів, браузер Safari став швидшим та споживає менше заряду від акумулятора. Також додали автоблокування для спливаючих вікон, оновлення для програми фото, пошта та інших програм системи. А тепер про найцікавіше. Компанія Apple повністю переходить на новий файловий менеджер APFS – Apple File System зі старого файлового менеджера HFS+. Система стала в кілька разів швидшою, з'явилася також підтримка відеокодека H.265, щоправда, лише для нових маків. Тепер щодо iOS 11, то вона потроху стає більш придатною для роботи у більш серйозних проєктах. А це стосується роботи із файлами та роботи у мультизадачності. Також відбулося оновлення у роботі Apple Pencil у різних програмах. Є також багато інших дуже дрібних та потрібних нововведень. Але по суті Apple починає потрохи об'єднувати iOS та macOS.
І рано чи пізно, але вони стануть колись одним цілим. Ну і нарешті оновлення техніки. Компанія Apple оновила два свої комп'ютери iMac. Це досі 21,5 та 27-дюймові моноблоки. Тепер вони стали потужнішими і в них кращі екрани, впритик до роздільної здатності у 4,5К. Вони досі мають гарний дизайн та достатню кількість портів. Великих та значних змін не відбулося, адже це досі дуже хороші, привабливі і потужні дорогі моноблоки. Також представили iMac Pro. Це також 27-дюймовий моноблок. Однак його найбільша відмінність – це краща потужність порівняно із звичайними iMac'ами. У цьому комп'ютері роздільна здатність 5К, різні потужні процесори на вибір, починаючи від 8 ядер і закінчуючи 18 ядрами. Є також 32, 64 або 128 ГБ оперативної пам'яті типу DDR4. По пам'яті пропонується SSD-диск від 1 до 4 ТБ. Найбільша фішка цього комп'ютера – це його графіка, а саме Radeon Pro Vega 56 із 8 ГБ пам'яті. Є також модифікація із Radeon Pro Vega 64 і 16 гігабайтами. Усе це заради того, щоб можна було запускати та творити віртуальну та доповнену реальність. Далі MacBook. Apple також оновила лінійки своїх ноутбуків. 12-дюймового MacBook та 13,5-дюймових MacBook Pro. По суті, окрім нових процесорів 7-го покоління від компанії Intel, цим ноутбукам нічого нового не дісталося. Ну просто дивовижне оновлення, але люди все одно купують. На жаль, конкретних цифр у моделях процесорів компанії Apple, як завжди, не повідомляє. Лише просто 7-го покоління, які є трішки потужніші та енергоощадніші порівняно із 6-м поколінням. Компанія Apple також оновила лінійку своїх професійних планшетів. А це менший планшет, який тепер має діагональ у 10,5 дюймів, але із габаритами та вагою попереднього 9,7-дюймового. У більшому планшеті у своїх габаритах нічого не змінилося, окрім ваги. Вона тут стала меншою. Окрім цього всього, змінилася також начинка у цих iPad'ах. Тут стоять нові процесори Apple A10X. Ми вже зараз знаємо, наскільки потужними є A10. Тому із приставкою X це мають бути просто нереально потужні чіпи. А от чи дотягують ці планшети до рівня Surface Pro, нам ще залишається перевірити. Ну на цьому в мене все. З вами був Макс, мій улюблений калябасик, Саня. Ось він там. Саня, покажіть в кадр. От, текст допомагав мені писати Михайло Грицина. Ну і все, до зустрічі, до наступного тижня. І не забувайте вмикати мозок. Бувайте.